в частини територіальної оборони кадру, яка складатиме чисельність 5 батальйонів і управління бригади. 5 батальйонів – це по 45 чоловік, управління бригади – 89 чоловік. Це я звертаю увагу кадру. У разі виникнення надзвичайної ситуації бригада буде розгорнута близько 3,5 тисяч. На даний час плани територіальної оборони відпрацьовані, уточнені. Збройні сили готові до застосування за призначенням.